Добрий ранок, дорогі брати та сестри. Я пастор Олександр Волков. І сьогодні ми з вами розглянемо, як Божа сила та підтримка Святого Духа допомагають нам долати смуток та труднощі в житті. В Євангелії від Івана, 16 розділ, 22 вірш написано. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас. І зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. Ісус дуже хотів, щоб учні після його відходу з землі змогли з гідністю пройти ганіння, які на них очікували під час становлення церкви. Тому й попередив їх, кажучи, із синагог виганятимуть вас, надходить час, коли кожен, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Щоб прийти випробування, важливо було покластись на Святого Духа. Ісус представив його як духа розрадника, який їй дасть силу, все подолавши, встояти. Господь сказав, що такий час настане. Ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток на радість зміниться. Жінка, коли родить, терпить муки, бо прийшов її час. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає страждань через радість, що народилася людина на світ. Пам'ятайте, що навіть у час скорботи Господь завжди поруч, і ваш смуток неодмінно перетвориться на радість. Нехай Дух Святий зміцнює ваші серця та дає сили долати всі випробування, а радість Христова буде з вами завжди. Благословляю вас на цей новий день.